всіх. Вітаю зі святом. Сьогодні веселе, гарне, світле, весняне свято. Сьогодні вербна неділя. У мене в руках гілочки верби. І нехай вони не свячені. Але ж ніхто вербу не відміняв. Я наламала цих гілячок, і вони мені ще раз нагадали про свято. Ну, ніхто не думав, що вербна неділя буде саме такою. Ніхто не думав, що і наша світла Пасха, Воскресіння Христове, воно не буде таким, як завжди. Але ми все одно люди, ми традиції зберігаємо, ми віримо, цінуємо, ми святкуємо. Свято головне, щоб було свято в душі, щоб нам хотілося жити, щоб ми розуміли, що все проходить, і хороше, і погане пройде. Тож я вас всіх-всіх вітаю з святом. Я цією вербою вже постукала своїх внуків і сказала так, як казала мені колись бабуся. Не я б'ю, а верба б'є, та ще й здоров'я дає. Ще раз зі святом, з вербною неділенькою вас!